Голограма. Дивіться. Я давно вас не чув, не бачив. Що у нас виходить? Відносно, як я вже і казав, набагато простіше. Є чіткий алгоритм, яким ми йдемо. А саме, є три етапи проходження становлення нашого кохання. А перший етап – це закоханість. Це коли люди ідеалізують друг друга, не бачать недоліків, от, навіть не можуть дихати, хоч знаходяться поруч при другому. Але ж наступає другий етап. Другий етап у нас – це конфлікт. І, в принципі, гідний хут не зникає, але більшість пар по цьому етапу розстаються. Це коли люди починають бачити, мабуть, безпечних. Це коли люди починають бачити один одному на недоліки, починають оцей розбір полютів. А ти, а я, а хто, а що? Тобто розумієте, так? Да? І третій етап – це зріле кохання. Це коли люди не перестають. Ой, як то каже Клаус, не вибачте. Це коли люди не перестають бачити недоліки, але вони заради свого кохання, заради один одного, це все виправляють разом. Разом. Вони працюють над цим. Це якщо порівняти, як моя одна подруга казала, я ходжу до психолога, щось не допомагає. Кажу, вибач, а ти з чоловіком ходиш? Вона каже, ні, він ти що, він не піде. Так і нащо ти туди ходиш? Розумієте, разом, тільки разом ми зможемо то все, як то кажуть, скласти по полицях, по полицях. Інакше, якщо працює тільки одна людина, рано чи пізно, її гра в одні ворота набридне. Собственно, результат, розумієте, так? Да? Робити якийсь крок вперед, але стояти на місці точно не треба. Якщо ви прагнете чогось, ви маєте прагнути кінцевого результату. А вже наш рахунок цього результату отримати задоволення. Всім гарного дня.